Добрий день, чистовані русини! Зачинаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Знаємо вшитки, уж носитель і хранитель автентичного русинського пенія, співанок, танців, балад. На нинішній день є Закарпатський народний хор. Тепер му диригент талановита Наталія Петій-Потапчук. Недавно вони опублікували фото, на якому хор під управлінням Петра Милославського періоду 45-53 років. І яке ваше впечатлення за історію цього колектива Закарпатський народний хор? Закарпатський народний хор для всіх жителів нашого краю, в тому числі і русинів, усігда був образом того колектива, в котрому, хоч і були давлення зі сторони тогдашнього радянського, такого пропагандистського духа, мусив було співати, крім русинських, закарпатських народних пісень і пісню про Леніна і про партію, тепер також мусив виконувати различні піснопення, предписані. Но місті з тим Закарпатський народний хор сохранив донині в кращих формах виконання автентичного наших закарпатських русинських пісень. Правда, ми все вказували, якщо у Закарпаттю є мадярський танець, то він не закарпатський, а мадярський. Якщо чеський танець у Закарпаттю, він є не закарпатський, він є чеський, так і словацький, і польський. Но якщо русинський танець, тоді його приховано називали закарпатський. Тому що був приказ при комуністах, і сьогодні, на жаль, великий жаль, є приказ всі сліди історії русинов, культури, язика і його прав і свобод є предписано вичистити. І так ми чуємо Закарпатський народний хор, але ми його розуміємо – Русинський народний хор. Ми споминаємо многих з його керівників, Петра Сокача, чудесний керівник. Колись ми хоронили Миколу Попенка, то весь хор, родичі співали, з любов'ю споминали чудесні труди цих людей, котрі записалися в історію нашого закарпатського, розумій, русинського хора. В тому числі і споминаємо, що там із 49-го року, або з 59-го, пам'ятаю, там діяла уже тепер балетмейстером Балох Клара Федорівна. А в русинському движенні теж була добра активістка. І так ми маємо в Закарпатті непризнання русинов, переслідування русинов, угрози русинам, слідство за русинами. І в місті з тим у Закарпаттю жиє русинський язик, котрий потерпів мадярські впливи, чехословацькі впливи, совєтські впливи. Тепер в період українізації, але в місті з тим, вивчивши українську мову, русини продовжують володіти древнім, русинським, весьма сложним, із такими формами сложними русинського язика. Наприклад, українська мова навіть поняття не має, щоб говорити про перфект, імперфект, плюскомперфект, да, ще і аорист. Откуда їм про то знати? Тому молоді язики, вони туди йшли. Такі язик, як церковнослов'янський, і його фактично копія русинський. Я думаю, що колись Кирил і Мефодій з нашого слав'яно-руського русинського язика сформували перевод на наш слав'яно-руський язик і лишили його у центрі Європи. І цей язик донині є родний нам, і я вже говорив, як ми
сокотиме богослужебний, церковний, так він сокотить наш народний. Но коли прийшли сюди чехи, то нам що пішло? Що Чехія, Прага мішала создавати русинський народний театр. Сюди прийшли, потім тот хор Петлюри, там так нам мішали. І якось так все стало, що в період Чехословакії були цілі проблеми создавати свій театр, свою культуру, пісню, танець, хоча показали наші русини унікальні образці, сформованої і сохраненої русинської культури. І православні русини в період Чехословакії сформувалися у Карпаторуську автономну православну церкву сербського патріархата, що це дуже не любило Празі. Прийшов Совєтський Союз, поламав ушитко, не є русином. Фактично при Радянському Союзі розцвітала українська мова, розцвітала українська культура. Видавалося при Радянському Союзові в 10 разів більше книжок на українській мові, чим тепер. І ми свідчимо в Закарпатті, що ніякого ущемлення української мови не було у нас у Закарпатті і за совєтські часи, бо наоборот, радянські комуністи українські, наоборот, ущемляли русинський язик, забрали всі русинські школи, перетворили їх на українські. А тому іменно не було можливості при Совєтському Союзові мати добрі колективи. Хоча кожному селі завжди по старості ще по інерції зберігалися маленькі колективи театра, пісні, танцю. А от прийшла Україна незалежна, за яку ми голосували, за яку ми любимо її, молимося за неї. І опять же, у нас не є можливості здати русинський хор, русинську школу, русинський театр. Но частично эту місію виконує Закарпатський народний хор. І вихованці цього хора оказалися добрі вчителі по Вшиткій області. Одним із керівників і помічників іздавна і функціонує в Закарпатському народному хорі і наш Федор Іванович Копинець, священник Феодор. І благодаря тому, що він мав опит роботи в Закарпатському народному хорі, єдно зі мною і в нашому храмі ми вперше гармонізували всі церковні напіви, гласи. І коли ми їх гармонізували і їх виконав хор, то вони зазвучали як наша русинська класика. Да, ми знаємо, що существує Аве Марія. Но точно так красно звучить і Богородиці радуйся на наших напівах. Вот чому говорю, що Закарпатський народний хор чудесний і благословенний. Но що інтересно, ведь він називається Закарпатський, а ведь він був оснований 25 вересня 45-го року. Тут іще на території Подкарпатської Русі Закарпатської України не було. Треба пам'ятати, що цей хор має право називатися русинським, бо він був організований до приходу сюди радянської України. Законодавство радянської України буде заведено на території Закарпаття Подкарпатської Руси лише 21 января 46-го року, то є почти через рік. І тоді вже пройде анексія, согласно точки зору правовиків, юристів, в тому числі Івана Гранчака, доктора історичних наук покійного. Іменно 21 января 46-го року пройшла анексія, і Подкарпатська Русь Республіка стала лише областю. Но, однако, це були політичні ігри, а духовне і культурне життя продовжалося. Тому цей хор був переобразований, як написано у нас в їх історії, реорганізований був уже в 47-му році у народний хор. Уже в 59-му році указом президії УРСР
присвоєне звання заслужений колектив Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто практично хор все пережив, всі ті движення, вихри, політичні аномалії, куди потерпіли всі ми. Но главное, сохранив язик, культуру, произведення, аутентичне произведення і виконання іменно русинських пісень, балад, танців і других. І навіть в останнє время видим дуже красива декламація сцени йде. Я би благодарив Господа і поздравляю і керівника цього хора, і всіх наших співаків. Многі з них нам приємні, общаються, бо вони співають в хорах, в православних хорах церкви, в греко-католицькому хорі співають. Тобто практично Закарпатський народний хор був нека академічна школа для регентів і для музиковедів. Що би ще хотілося повісти? Іменно 21 ноября 44-го року, тобто ще за рік до створення цього хора, наша общественность православна і духовенство, і наші представники провели собрання у Мукачеві, де казали так, написали письмо правительству СССР. Ми видимо, що вже нас приєднавуть до Радянського Союзу, бо видимо, що війська окупації не йдуть далі, то просимо нас зафіксувати, ввести у Совєтський Союз як віддільну Карпато-Руську республіку, бо ми не українці, ми русини. Но це так сполошило НКВД, що вже через пару днів, 21 ноября 1944 року, Іван Туряниця по приказу НКВД організував в Мукачеві створення комуністичної партії Закарпатської України. І вона, получивши маніфест із Москви, уже 26 января, через 5 днів, вже в Мукачеві, в кінотеатрі «Перемога», провели перший і, звісно, останній з'їзд комітетів, на котрому провозгласили тот маніфест. Буквально маніфест у переводі означає «напоминання». І в тому маніфесті було написано, що воз'єднується Закарпаття, історична земля з матір'ю радянською Україною. Якщо рахувати, що історія Подкарпатської Руси або Карпатської історичної Руси має вище 1000 років, то Закарпатська Україна, або, пробачаюся слова, радянська Україна, вона лише має історію з 1922 року. Тому, а ми були, Подкарпатська Русь була провозглашена 18-го, а введена була в состав Чехословакії в 19-му році. Тобто за 3 роки до створення радянської соціалістичної України уже 3 роки функціонувала Подкарпатська Русь. І от в 44-му році маніфест написали, що воз'єднується Закарпаття з одвічною землею і з матір'ю своєю радянською комуністичною Україною. А потім, після війни, вже виявилося, що то є незаконно, бо то було період воєнних дій. Сталін 29 червня 1945 року заключив договор між Чехами і Москвою, що приєднується одна із республік Федеративної Чехословакії, Подкарпатська Русь, до Радянського Союзу. Вона ся приєднала як республіка, але я вже напоминав, що 21 января 1946 року президія Верховної Ради Української, Радянської, Соціалістичної, Комуністичної Республіки в нарушення міжнародного договору анексували цю територію і перетворили її на Закарпатську область. Тобто пройшла анексія. Но оскільки було то після війни, все було розбитоє, то не було можливості тому супротивитися, а вже в 45-му році, 25 вересня
ну буквально рахуйте, через 3 місяці образувався Закарпатський народний хор. Я думаю, що такі сложні були тоді события, і шкода, що в Україні нам не дозволено в школах учити дітей нашій законній історії. Ведь на ганьбу ще тепер і у Службі безпеки України у них на стендах було вивішено, що їхня історія починається із 45-го року із радянської України. Хоча тут не було ще тої держави. Дай незалежна Україна появилася лише у 91-му році. Но от чому говорю я, що Закарпатський народний хор, якби часть нашої історії, сложної, протирічивої, но народ не взирає на ті ігри комуністів, оставався культурним, оставався самодостатнім. І от нам напечатали, надрукували ту фотографію. Красивий хор, красиві лиця. Ето не приїжджі люди. Ето люди місцеві, в добрих одеждах красивих. Тобто, виходить, що приєднали до Радянського Союзу не якусь територію, казали, що бідна, знедолена, півголодна, неграмотна. Ні, це міфи радянські, які перекочували у міфи українські. Це був висококультурний край, в який були готові кадри вийти на сцену і співати. Хто усе організував? І перший регент, диригент Петро Милославський. Вічна йому пам'ять, а також вічна пам'ять тим диригентам, котрі одійшли вже в вічність. І Божа поміч сьогоднішній керівниці талановитій нашій Наталії Петі-Потапчук і всім співакам. Бо ми розуміємо, коли співає народний хор, може десь відчуваються десь маленькі українські акценти, але співанка наша. І тому, коли кажуть мадярський танець, то не кажуть закарпатський. Не кажуть словацький, закарпатський. Просто словацький і все. Треба казати і русинський народний танець, русинська народна пісня. І під іменем Закарпатський народний хор ми завжди розуміли, що це наш національний закарпатський русинський хор, який зберігає і, думаємо, передасть будущим поколінням велику славну культуру, пісенну нашим потомкам, котримся все одно судить жити той народної землі русинов, яка тепер уже у складі України нашим голосуванням. А значить, хотіло бися, щоб наша культура русинська, величественна, благодатна, аби доповнила букет культур народів України. Так би мали думати розумні керівники. На жаль, з року в рік так чекаємо, що може слідуючі керівники будуть розумні, а роки йдуть, а керівники стають чим більше, хуже далі, котрі такі далекі від науки, від культури і навіть від релігії, і від розуміння державного будівництва, що тільки прості люди в Україні сьогодні єдина сила, котра об'єднує нас у єдину державу. Много літа всім учасникам Закарпатського народного хору, за котрим ми розуміємо, що наш милий, благодатний хор, котрий є як акумулятором нашої культури, пісні, танцю, балад і усіх достижень русинської культури. Пекайно твердо знаємо, уж навхтема Закарпатський народний хор буде сокотити і хранити нашу русинську культуру. Щоб тим умножити, збагатити загальну українську державну культуру. На цьому завершаємо нашу передачу «Живий русинський язик». Будьте здорові! І з Богом святим, дорогі наші русини, русинки, і всі, хто пам'ятає правило, доки народ співать, доти народ живий. З Богом святим!